Як називається команда? Зума, ні? Сєра! Команда Сєра! Добре, я кажу Сєра, ви б'єте тут там. О, пойду не так. Сєра! Сєра! Сєра, Сєра, Сєра! А потім, короче, я зірвав голос на весілля. І та дівчатка, як команда ваша називається? Сєра! Банда наречений? Така собі у вас банда, вас вкрали наречену. Добре, кажу, банда наречена, і кажете, ууу. І так приготувалася, банда наречена! Сєра! Тут, в принципі, все зрозуміло. Я уявляю, дівчата кажуть, не кричіть на нас. І так, перше завдання, я думаю, завдання для дівчат. Дівчата, ваше завдання максимально точно затанцювати, як танцюють хлопці. Максимально точно. Ви готові? Я не чую. Ви готові? Четверезів. І так, приготувались. 3, 2, 1. Банда наречені танцюють, як хлопці. Поїхали! Щоб ви помітили, а так як танцювала Вікторія, десь танцюєте так ви, в їхньому уявленні. Але дівчата, зробіть крок назад, тому що зараз буде команда Сєра! Сєра! Сєра, Сєра, Сєра! Танцюємо як дівчата, поїхали! Дівчата, саме в очах хлопців ви так танцюєте. Ну, це розвершення, тому що, щоб трішки перейти на вищий рівень, на інтелектуальний рівень, ми зараз пройдемося трішки по розумовому інтелектуальному завданню. Все дуже просто. Питання і 2-3 секунди на відповідь. Домовились? І так приготувалися. Серйозно, скажи, будь ласка, скільки в одному десятку яєць? 7. Влад, відгадай загадку. Кришка чотириніжки стоїть на кухні, на ньому їдять. Стил. Правильно! І так продовжуємо далі. Поки що до нуль. Вікторія, скажіть, будь ласка, як визначити масу протона? Подивитися його масу. Неправильно. Правильно йдуть на галас. І так продовжуємо далі. Вікторія, скажіть, будь ласка, хто написав підручник з алгебри за 7 клас? Хто написав? Кажуть, Берс його знає. І так, на вашу думку, Берс, описки поки що 2-1. Підтримуємо, продовжуємо далі. Питання хлопцям. Сережа, скільки, якщо 5 яєць, додати 5 яєць, скільки буде? 10. Правильно! Це неймовірно! Продовжуємо, Влад. Продовжуй, будь ласка, фразу. Шведський стіл. Правильно! Я не знаю, як це робиться. Ну, да, зараз буде питання. Так, Вікторія, скажи, будь ласка, хто у творі Герасим і Муму не говорив? Неправильно! Лодка! Лодка була німа! Продовжуємо далі. І так, ще одне питання.
Вікторія. Скажіть, будь ласка, Наполеон. Наполеон – це коньяк чи торт? Бонапарт! Ну, це понятно, що Наполеон – Бонапарт. Це коньяк чи торт? Торт – це полководець, боже, імператор! Неправильно, обласки поки що 4-1. Ну і на завершення, дуже просто. Сереж, скажи, будь ласка, яку цифру від 1 до 5 я загадав? 10. Правильно, 10! Вікторія, яку цифру від 1 до 5 я не загадав? 5. Неправильно, 4. 4 оплески, нічого не хлопця. Ну, ви знаєте, реально. От перед тим, як починався цей батл, до мене підійшов Сережа, каже, Саша, чесне слово, я хочу, щоб було по-чесному. Дати би тих 200 гривень, на, щоб все було по-чесному, без корупції. І навіть якщо дівчата програють, я все візьму на себе. Давайте підтримуємо обласку, дівчата, вони молодці. І я пропоную все по-чесному. Самий сильніший з команди Сєра, Сереж, підходить до нас. І представник від викрадачів, підходьте до нас. Сереж, давай поруч беремо. Ні, на руки не треба, що руки пригодяться. Ставайте поруч, біля мене поруч. Все дуже просто. Якщо приймає Сергій, ви віддаєте йому дружину. Бутилку шампанського тоді віддамо. Реально, а шліпанути хочете? Просто реально зараз хлопці пораняться, скажуть, шампанське нам треба. Ні, водітель в суху їздить, це ж теж майте сорок. Водітель в суху? В суху погоду. І так, ну давайте зараз, якщо, то я думаю, що в принципі шампанське також буде нормально. Да? Все по-чесному. Хто переможе, той і забере наречену. Все, підтримайте оплесками, підтримайте. І так, розпочнемо з Сергія. Перше завдання. Сереж, скажи, будь ласка, ззаду наперед слово. Слово шалаш. Шалаш. Правильно! Хо-хо! Майстерно. Чекайте. Для вас також, то було пізніше, зараз я нічого не знаю. Слово, яке потрібно вам сказати ззаду наперед, ваше слово реструктуризація. Капіталізм. Я скільки не вивтало. Підтримаю зонуся поки що 1-0. Ну що ж, ми продовжуємо далі. Давайте пройдемося по літературі, так? Да? Ну, дуже просто. І так, Сереж, скажи, будь ласка, хто написав збірку Кобзар? Шевченко. Шевченко, неймовірець! Майстерно, як знав, готувався. Ваше питання? Хто написав підручник з біології за 5 клас? Не ходила в 5 клас. Перестрибнуло. Ну, непогано. Хай зараховуємо. Поки що 2-1. Продовжуємо далі. Є одне таке завдання, дуже просте, як на мене. Та не бійте його, це ж нормально. Він заплатить чи не заплатить? Все дуже просто. Хто зараз цим завданням спорається на 100%, набирає 5 балів. І той має можливість або вимагати шампанське. Та ми ж не в школі. Та ми ж на батлі зараз. Прямий ефір, 1+1 на плюсах. Може, попрошу, не шкільне. Та не шкільне, це не стає естрадне більше. Ваше завдання – прослухати пісню і повторити слова пісні. Дуже просто. І так, пісню, яку, слова якої потрібно повторити, Сергію, слухаємо. Мама Люба, давай. Мама Люба, давай. І так, це вже покушення. І так, Сережка, цій багатослівній пісні, які ти слова почув? Мама Люба, давай. Обласки на красавчик, ну неймовірно. Ну, в принципі, все зрозуміло.
Але все ж таки... Зеленський позвонив. Ваше завдання – прослухати пісню і повторити слова пісні. Слухаємо. Досить, досить зараз серце хопить. Давайте, ой. Давайте так, давайте от, яке от слово з цієї пісні вам запало в саму душу? Гарна спроба, облески! Ну, я думаю, все по-чесному. Повертайте його, кохана, повертайте наречену. Зараз із Христинівки, ну, завезли попити каву під Христинівку. Зараз чекаємо 2 години, поки наречену привезуть.